У ніч на 6 липня у Мукачеві знову стріляли. За попередньою інформацією, близько 3-ї ночі з гранатомету РПГ невідомі поцілили у місцевий відпочинковий комплекс. За інформацією жителів мікрорайону Росвигово, у якому і розміщений заклад, постріл був гучний, звук його розбудив місцевих уночі. Інцидент зафіксували камери відеоспостереження. По відео можна розібрати, з якого боку здійснювали постріл, ймовірно, з вулиці Підловачної, позаду огорожі приватного комплексу. Повідомлення про даний інцидент надійшло до поліції близько пів на 4-ту годину ночі. На місці події правоохоронці встановили, що постріл був здійснений з гранатомету. Внаслідок даного пострілу зазнала механічних ушкоджень альтанка, тобто там пошкоджений дах і металева конструкція основної будівлі. У прес-службі поліції додають, наразі достеменно невідомо, з якої саме моделі гранатомету здійснювали постріл. Щодо власника аквапарку, то він на камеру спілкуватися відмовився. Однак висловив припущення, що стрілець цілився саме у будівлю комплексу. Але ймовірно промахнувся і снаряд влучив спочатку у крівлю альтанки, а далі частково зачепив металеву конструкцію закладу і пошкодив кілька скляних елементів. Зранку понеділка на місці інциденту працювали правоохоронні органи, слідчо-оперативна група в тому числі. Наразі у поліції вже є відкрито кримінальне провадження за даним фактом. Кваліфікують за частиною 2 статті 194, тобто це є умисне пошкодження чужого майна. Наразі оперативники вживають всіх необхідних заходів, аби встановити причетних осіб і відповідно затримати їх. Потерпілих унаслідок обстрілу немає.